Щодо встановлення нового тарифу на проїзд електротранспортом, що має складати 5 гривень, доповів начальник управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Дмитро Попов. Це питання обговорювалося на депутатській комісії з питань транспорту. Рекомендація була підтримати тариф і укласти угоду, відповідну типову угоду, де буде сплата стягуватись за гривень на кілометр пройденого шляху. Привести відповідність до даної угоди. Це рекомендації транспортної комісії. Давайте, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три утрималися, один покинув. Рішення не прийнято. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко каже, грошей бракує і на ремонт трамваїв, і на підвищення заробітної плати працівникам. Зараз швидкість трамваїв знижена до 15 км на годину через аварійність рухомого складу і колій. Ми ж забили вже підприємство. Ми начхали на підприємство. Ось тут не бажанням нас фінансувати, бажанням розібратися в цих проблемах. Якщо взяти ці цифри, які ми виносимо з розрахунком на 5 гривень і угоди, ми отримуємо ті ж самі гроші, які ми просимо кожного року фінансової підтримки. Володимир Євтушенко попросив членів виконкому проголосувати питання ще раз. Питання знову не підтримали. До цього на розгляд винесли питання про визначення особи, уповноваженої здійснювати справляння плати за транспортні послуги. Тобто визначитись із фірмою, яка забезпечить трамваї та тролейбуси системою електронний квиток. На конкурс при повторному його проведенні заявку подала одна компанія. Комісія у складі, затвердженому також міськвиконкомом, прийняла до розгляду запропоновані документи цієї компанії, розглянула і було винесено рішення, про що у вас зараз у цих членів виконкому є протокол, який треба затвердити. А є керівник представник? Представник, так, є. Представник компанії Олег Гроцький каже, досвіду немає, однак є партнерські погодження з компанією, яка встановлювала систему електронний квиток у Чернігові, Тернополі, Житомирі та в Івано-Франківську. Підтримує впровадження електронного квитка Володимир Євтушенко. Каже, на підприємстві «Миколаївелектротранс» зараз 60 контролерів. Посчитайте зарплати, які ми їм платимо. Порахуйте зарплати, які ми їм платимо. Це все бюджетні гроші. 60 людей, контролерів і реалізаторів талонів. Всі міста вже давно перейшли на цю систему, адже вона і відслідковує пасажиропотік, все йде прозоро. Це питання також не підтримали під час голосування. Утрималось троє, проти голосували Олександр Садиков та Володимир Тимошин. Спочатку вони говорили всім, що це треба для того, щоб отримати кредит від ЄБРР, хоча цього не потребують. Потім, коли я дізнався, що це нова компанія і в них зацікавленість в цьому 8%, я ж розумію, що цій компанії з 3 гривень не цікаво, з 5 цікавіше. Крім цього, йде компенсація пільгів. На сьогодні це 80 мільйонів в рік. Тобто вони отримують приблизно 6 мільйонів, а при підвищенні до 5 гривень це буде близько 130 мільйонів. Тобто вони б отримували 11 мільйонів. Компанія нова, і в мене виникли сумніви. Нагадаємо, під час виконкому 9 серпня його члени вчетверте не приймають рішення щодо підвищення вартості проїзду трамваями та тролейбусами. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.